Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми в гостях у відомого музиканта, людини оркестру, людина, яка заграє на будь-якому інструменті, якого народі називають карпатський соловей, це Мирон Блощищак. Доброго дня. Мирон, про тебе дуже багато знають, і те, що про тебе розказують, такі дуже різні, дуже протирічні речі. Почнемо з найпростішого. Хто ти за освітою? За освітою я закінчував музичну школу по класу кларнета, музичне училище, це кларнет, саксофон, як другий інструмент, і консерваторію. А паралельно я вчив сам себе, тобто на тих всіх древніх інструментах і на всіх інструментах, які мені подобались. А так, взагалі, за освітою я кларнетист, диплом кларнетиста, вища освіта, і там ще є викладач музики і так далі. Музичному училищі диригент, ще ніби кваліфікація диригент. Древні інструменти, так? Коли ти перший раз побачив древні інструменти? Я інструменти ці бачив давно, але власне, що я через кларнет прийшов, я потім купив собі сопілочку в Трембіті, тут навіть є одна з моїх найперших, то фактично найперша сопілочка, що я купив в Трембіті сопілочку, я тоді вже грав на кларнеті, на сопілочці, то вже в музичному училищі фактично я почав грати. Хобі, додатковий інструмент? Так, я додатковий просто взяв аплікатуру, там була аплікатура, продавалася, я то все намацав, щось на слух, щось по нотах. Отаке. А потім вже я почув ті древні теленки, флояри, і я просто зачарувався їхнім звуком. Вони надзвичайно прості, вони найпростіші в світі і вони найунікальніші. Давай так, будемо конкретно показувати, що таке теленка. Теленка – то фактично найдревніший в світі інструмент. Це фактично частинка природи. От якщо я буду дути буквально двома пальчиками тримати і задувати під певним кутом, думаю, що в камеру в цій теленці не видно, вона крива. Вона повністю прозора взагалі. Будь-яка теленка. Ми можемо взяти. Це я тут зробив з ліщини, і то я все роблю ручними свердлами, просвердлюю тепер. І тут все, що я зробив, то просвердлив наскрізь свердлом. Отут видно, в камері видно трошки, бо вона менш крива. Це я підчищаю, я живу біля парку Залізні Води. Тут і я підчищаю деколи кущі, коли вони загусті. Оце я жасмин, чи бабця моя казала ясмінь. От така клікічка, ще бабця казала також. Вона дуже гарно весною цвіте і пахне. Одні з перших кущів таких. І я просвердлюю, я буду задувати під кутом, так як вітер в тунель задуває ці гірські звуки линуть. Так само наші предки десь підслухали, зробили спочатку з кори верби весною. Перші теленки були, вони, правда, тріскали, розсихалися, грали один день, два. А потім вже, коли винайшли залізо, вони почали свердлити свердлами. То є таким воротилом, яке буквально таку криву гілку може просвердлити. Ніяке сучасне свердло не просвердлить. Бо воно на кінці має той грубий діаметр, а основа тонша набагато. Вона з сталистого дрота дуже закалена. І зараз ви почуєте, буде звучати тунель, і коли я пальчиком буду закривати, це буде звучати печери. Ці дві гами, обертуни від тунелі від печери, вони створюють три октави, фактично навіть з гаком теленки. Ви ще, пане Роман, почуєте, що тут є стереоефект, бо дійсно, ми коли пишемо їх, навіть у мене на диску «Вітер з України», ми писали в Америці, то ми ставили два мікрофони для того, щоб був стереоефект, бо тут по-різному звук йде. Другим боком єдиний в світі інструмент, який грає на два боки. Він на два боки, так як Піфагорові сподні рівен. Друзі, звучить теленка. І ще який інструмент ти назвав? А тут фактично по еволюції потім хтось з наших предків випалив
дірочки, напевно, їх було від пару, бо я деколи на таленочках, власне, там робив одну дірочку, воно вже там додає певні, ще будемо казати, дієзи бемолі, так як для людей зрозуміліше, додаткові ноти, бо тут є досить такі натуральні обертони, які там по фізиці. Фактично фізичне ділення звуку в таленті звучить, нічого немає, ніяких фокусів. Так як звук ділиться по фізиці, так йде до, соль, до, мі, соль, сі, бемоль, до, і там між ними ті. А тут йде флояра вже гуцульська, вогнем найкраще дійсно випалювати. Вогонь, на відміну від свердла, не залишає ніяких штрипців, він все випалює частенько. Якщо мені треба вищу ноту, я трошки тим розкаленим железом роблю більшу дірку. Зверху випалюю. Так, зверху випалюю. І тут є 6 дірок, також інструменти, які не мають свистаків. Найчастіше це знайти той кут, який вітер в горах знаходить легко. І наші предки назвали цей інструмент флояра, оскільки дідусь грав на флоярі, то дідова флояра. Я вже рік як дідусь, то я вже то конкретний такий мій інструмент. От, власне, бачите, я буду міняти кут, ви почуєте, від певним кутом він народжується. Заливати трошки часом самогонки, бо я чую, я давно не заливав, серйозно, він так сухенько звучить, бо там є пори, ці пори висихають, або якісь масла давати, бо що, а самогонка має собі совушні масла, і так і в трибіту заливають майстри, отаке. А потім вже наші предки придумали той свистачок, в який навіть можна грати носиком, тому що не треба шукати той звук, бо хто знає древній спосіб, може в сопілку з другого боку навіть заграти. Чи вона не тріснула, зараз ми якусь візьмемо сопілочку тут в себе. Ага. Ну, менше з тим. От одна є сопілочка. Поставили. Така звичайна сопілочка, і ми з другого боку. Ну, а з цього боку можна, я трохи викладав в консерваторії якийсь час, то ми студентів вчили грати і Моцарта, і Баха. І попробуємо бабахнути кавальчик з Йоганна Себастьяна Баха. Бадянярі з керцю, або по-українськи це жарт називається. Супер. І якщо ми вже дійсно підемо по еволюції тих інструментів, то ми візьмемо, я так завжди собі думаю, що сидів собі один гуцул, було йому сумно грати на одній сопілці, чи він кажуть денцівці, бо вона має денце вже ніби оцей свистачок. І він взяв собі дві сопілочки докупи склав, то ніби як дводенцівка кажуть, ще гуцули називають такий інструмент джоломига, також там є півтора денцівка, коли другий тільки половина, вона грає тільки певний тон. Можна навіть щось з класики заграти. Є така мелодія, одна з найпопулярніших в світі, Чардаш Монті. На скрипці, на жаль, ніхто не заграє. Практично це неможливо, бо скрипаль має тут 4 пальчики. Треба грати. Він повільні речі, дуже гарні. Вони грають на 2 голоси, на 3. А швидкі ні. У мене є
тут 5 пальців на цій сопілці, на цій 5. А за смичок в мене служить язичок і також мої груди і легені. Ще, пане Роман, ви знаєте, ви чули, бо я зробив собі тридинцівку, ніби потрійну сопілочку. І хочу всім нашим слухачам і глядачам побажати щастя, добра. І в нашому народі обов'язково співається для них «Многая літа». Попробуємо уривок з «Многая літа» на три голоси заграти для них. Чекав, звідки в тебе з'явиться третя рука. А ні, в мене, бачиш, я тут в мене граю мізинець, міняє трохи нот. Також перед дуттям ще одна октава з'являється, і квінти там. Тобто, то для акордів можна вона продовжувати. Там. Четверту. Так, четверту, так. Є не четверта, четверта вона на стіні висить, але я не завжди на чотири граю. Тут частіше може, бачите, от, це є от, таку я зробив давно, вже то в мене все є, але... Пане Рома, знаєте, як то у нас зараз трошки час таких шалених технологій, не дуже до тих древніх інструментів є, нема забагато часу, навіть коли ми десь виступаємо з вами, ви знаєте, що нема забагато часу, щоб це все показати. На жаль, час надзвичайно експресивний, і ті древні речі, які я колись, коли почав займатися тим інструментом, мені здавалося спочатку, що я опустився на 200-300 років по часу. А потім, як я пішов на якийсь класичний концерт, в мене такий якийсь мороз по тілі, мені здалося, що я десь мало не з 2000 років приїхав і послухав цю музику, яку я колись грав, десь там і в оркестрі грав, симфонічному, консерваторському. Це було для мене якесь, я просто дуже глибоко зайшов в ці часи, бо то дійсно, то до історична музика, ці всі таленки, також зозулі, ми зараз на зозульках покоїмо для наших глядачів. Та задоволенням, можна? Так, ми візьмемо, десь у нас така є зозулька, яка об'їхала зі мною багато країн світу. Ту зозульку зробив мій друг з Косова, косівська зозулька, тут десь навіть є його знак. Роман Мецкан, тут також його робота прекрасна, тут пише гарно Мецкан, бачите. І хай та зозулька накоє нашим глядачам кращу долю, особливо для нашої України, хай накоє кращу долю, хай накоє мир в нашій країні. І також добробут, тобто коли зозулька кує, то мій тато, він ще старенький, але слава Богу, так мацається в ту кишеню, де там тої пенсії нещасної, що не вона прибувала. Отож, зозулька, вітаю вас. І я маю... Це прекрасну мелодію «Пливе кача», я буквально дві ноти заграю, бо я її записав десь вже років 20 тому. Колись її Оксана Білозір, перше виконання я чув, я собі слова переписав, і слова ці знав, де коли ми її співали, і дійсно ця мелодія так вона попала якраз в цей такий трагічний час. Буквально дві мелодії, почнемо з тої зазвичай. Скільки там взагалі таких інструментів давніх?
Скільки налічує твоя колекція? То я, вони повторюються, бачу, то є зозулі, потім є окарини такі глиняні, вони там є різних форм, різних майстрів, бачите, є в формі місяця дуже цікаві речі і так далі. Є полтавські окарини по стінах. Вони, тяжко. Я, чесно кажучи, мене дуже часто питають, на скількох я інструментах граю, то так відносно, бо я далеко не математик. Ти більше, тобто я математичне мислення маю добре, файно рахую без рахівнички, але інструменти не рахую, бо то якось смішно рахувати. Треба добре грати, хоча б на одному, як кажуть. Гаразд. А потім... Не відкриває свій секрет, Мирон Блощищак. Мироне, кажуть про тебе, що ти можеш заграти на будь-чому. Та реально, так. Реально. Можна взяти, наприклад, глечичок. Це є та сама порожнеча, звичайний гуцульський глечичок. Я колись навіть написав для нього таку композицію, я мав грати на презентації фільму, щось було, чи по перехресних стежках тут у Львові. Як кажуть, кіношники приїхали, і я мав для них заграти. Якраз так якось щось було на душі сумно. Я так відкрив, ще тоді не телефонну книжку, а відкрив свою чорну книжку, де в мене всі київських друзів море, американських, французьких, я об'їздив вже півсвіту той час. І ніби багато друзів, я кажу, то більше знайомі добрі, знаєте, бо друзів я дуже мало справжніх. Ну, так. Відкрив, бачу, нема кому подзвонити. Я написав таку мелодію, назвав її «Холодний вітер самотності». Вона досить сумна, знаєте, за той. А потім ми перейдемо на веселу. То вітер буде в горах співати. Дуже довга, я всю не буду грати. Друга частина веселіша. Ну, все рівно, це ж є, зрештою, кераміка, так, це в принципі цей. Фактично печери. А сучасні матеріали? Сучасних є багато, ми можемо. Там десь якусь шкляночку візьмемо. Так. Так. Беремо звичайну шкляночку, трошки до неї налиємо водички. Та вода трошки є продезінфікована спиртом, щоб вона такий. Треба воду пити добре. Здоров'я бажаю всім глядачам. Трошки підстрою. Є дуже гарні інструменти. Колись в Америці, я в 90-му році мав гастролі ще на міжнародній фестивалі Північний Кароліна. Потім другий раз ми мали по Східному побережжю, то два рази за 90-й рік. Десь нас хтось запросив на вечерю. Я перший раз не взяв ту торбу, знаєш, що я завжди беру з собою, де в мене море інструментів дрібних. Нема на чому заграти. Хлопці там мали скрипку, грають акордеон. Я взяв фляжку, назвав це «Battlefoam», задував так, як Телемко, а тут об'єм повітря, то, що я на сопілках, я міняю об'єм повітря, закриваючи, відкриваючи дірки, а тут я буквально водою міняю. Тож «Battlefoam» для вас грає, пляшкофон пукне. Попробувати джмеля запустити, полі джмеля. Варимо. Супер. І ще коркофон, щоб також
шановні глядачі, корка не викидайте, на ньому можна знайти дуже гарний звучок і якусь там забаву аж до рана заграти, як коли свято. В пісні можна цю пісню грати. Бачите, в принципі, справжується. Мирон може грати найбільше. Біля вас, здається, є водолазна трубка. Чи нема там? Трохи далі. Ага. Це вона була. Я видно до фінала. Ще я собі таку зробив. Ага, от водолазна трубка, щоб налив. Там ще шланг внизу. Звичайна водолазна трубка, коли так як під водою з того боку грати. Здивований, звичайно, кожного разу, коли тебе слухає, захоплений твоїм мистецтвом. Ага, я ви ще сіли на мій інструмент. Я не сів. Я жартую. Це що? А це є шланг для штучного дихання, бо мене дуже багато музикантів, яких не беруть грати, мене беруть десь на якісь концерти чи виступи, і вони десь, може, з заздрості кажуть, що я там граю на шлангах, не знати від чого, я кажу, це шланг для штучного дихання. І коли я буду під кутом, це один з таких інструментів, дійсно, неофольклористичний, я називаю, як я неофольклоризм в мистецтві, там, де такими сучасними засобами малюються древні якісь речі. Тут ви почуєте ті самі древні таленки, флояри в цьому нео, будемо казати, неоновому шланзі. Я буду задувати спочатку я, а потім він буде грати без мене. Ви тоді зрозумієте, що музика дійсно є вічна, вона звучала ще до того, як Бог створив людину, коли ці повітряні маси ширяли над безодною. Зараз ви, пане Роман, це почуєте. Наперед я легенько задую. Пане Романе, бо я вас не знаю, чи там камера добре буде. Ні, ви собі так, сядьте трошки ближче, трошки вище, може камеру поставити. Я тут заграю. А так вон, добре? Угу. А так добре буде? Шанати? Так. Зараз, шановні глядачі, я буду крутити і шланг буде захоплювати повітря. Від швидкості буде змінюватися, власне, там той кут задуття. І ви будете чути різні звуки, буквально ті самі до мі соль, що потім поклали на їх на ноти. Вони звучать вічно у природі. Це природнє відділення звуку, яке звучить вічно. Отож. Навіть можна якусь коломийку. Ой, у горах сніги впали, у цунці не жури. Їсть печінку, любить жінку, та ще й пайку кури. Можете собі вдома попробувати. Браво, браво, маестро. Мирон, я знаю, що в своєму... Так, то ще такий довгий, що треба здалека грати. Це є один з моїх авторських інструментів, яких в природі просто довгих труб фактично не існувало. То трембіти робили з двох половин, вони одні з найдовших. Але тут я дую, власне, такою системою флояри теленки під кутом. Десь там собі в другій половині знайшов аплікатуру, назвав цей інструмент вітрофон, чи деколи вітрогон ми його називаємо.
Браво. Я зробив якось до бузинової середи. Колись це було ніби свято, перша середа до червня, бузинова середа, робилися з ягід робилося вино, робилися напої, з ягід також пляцки, такі блинці з ягід із цвіту. Тобто, перепрошую, то не цвіту, не з ягід, то з цвіту, перша, бо то 1 червня. І я зробив, власне, я до тої бузинової середи зробив інструмент. У мене гілочка бузини, я її зрізав. Тут маленька гілочка, я зробив таку маленьку піколосу пілочку, тут флояру, таку фрілочку і маленьку теленку. Тобто вони всі тут 4 незалежних інструменти є. Оце теленка, яка тільки на натуральних обертонах, жодної дірки, тільки знизу. Тут пішла ця така пастуша флоярка. Тут така пікова супілочка. І тут на головнім стовбурі то така флояра, чи дідова флояра, то що ми грали. На 4, як кажуть, інструменти. Добре, від трошки від минулого повертаємося до більш сучасного варіанту, до більш сучасних запитань. Це питання, можливо, банальне, але скільки в твоєму творчому доробку вже є аудіодисків, платинових дисків, золотих, не знаю. На жаль, може, це не є час зараз для аудіодисків, тому що колись, коли ми ще були трошки молодші, то можна було навіть на ці диски якісь там купити хліб насущний для дітей, а тепер це фактично є більше витрати чисто для реклами. Але я записав 4 аудіодиски, один з них, один з перших, то фактично я випустив в один день 2 диски колись. Тобто я «Вітер любові», в мене було багато матеріалу, це було майже все на флейті пана, було класики багато, на твори Оксани Герасименко, сучасних, моїх 2 твори «Вітер любові» і «Ностальгія». І, власне, там була ця мелодія «Ой, ти дівчина з горі Хазерня», там хіба що там був тільки саксофончик ще. А потім, а другий диск я випустив, то диск з народною музикою, то з тими записами, що я вже в Америці записував, в Німеччині з Високим замком, тим, що в філармонії, декілька мелодій з Кобзою. Ми були в Голландії, грали чистий фольк, практично не те, що Кобза грала естрадну музику. І там були, власне, мої записи з різних країн з тими ансамблями народними, і були ті сольні інструменти, то «Вітер з України», «Вітер любові». Фактично я подав колись на «Росток Рекордс». Випустив 2. Потім ми записали з Оксаною Герасименко «Різдвяні сни». Це колядки, дві бандури і різні духові інструменти, і губні гармоньки, і ті древні всі флояри, таленки, сопілки більше, флейти пана, такі наї. Не пробував робити експерименти, скажімо, етноінструмент і рокова якась обробка? Ми з Войтовичем Сашою, він взагалі невідомий цей диск, записали таку музику, він буквально, він правда такий, можна сказати, якийсь техно-джаз, щось таке. То Саша, він колись «Формула води» в Києві був, тут тепер у нас є. І ми з ним зробили такий диск, я його сам вже навіть, чесно кажучи, не маю під руками. Він навіть зробив DVD-диск такий, бо там є ще поєднано з ним. Цікавий такий, буквально етно-музика така, але з техно-джазовим таким ритмом. Цікаво було б послухати. Так. Потім я записав на саксофонах, на кларнетах, губних гармошках, записав «Нічна мелодія». Це такі приємні мелодії, якась українська класика така, що вже, напевно, війшла. Ці мелодії війшли в золотий скарб української музики. І світові мелодії, які я люблю, це така легка музика. Більше. Хоча там є ще з Енвером Ізмайловим твір, тим гітаристом, його твір «Високий мінарет», гітара і флейта пана. Але дуже цікавий диск записаний, це диск Оксани Герасименко, бо це її сольний диск, де всі її твори є з різними інструментами. Там є 3 дуже гарних твори, де є струнний квартет, фактично там
квартет зі складу наших віртуозів Львова, Оксана Бандура і флейта пана Ребро. Там є Таїна, так і диск називається. Дуже гарні твори, їх радіо, культура, телебачення, вони там їх і озвучують дуже багато тими творами. То така, будемо казати, класика, але з українськими інструментами. Можливо, ще таке банальне запитання, яке тобі часто ставлять. Чого чекати від Мирона Блищука найближчим часом? Найближчим часом я взагалі не знаю, чи мені вистачить ентузіазму, бо я так вже не 20 років, трохи більше. Я зараз дуже серйозно працюю, може так навіть ніколи не працював. Я планую в Європі з певними агентами працювати. Тобто я до цього готуюся, то треба буде там з оркестром, таким комбі-оркестром прописати демо-варіант, якщо воно все піде. Ну, я дуже багато займаюся, знайшов цікаві речі. Я з кларнетом, між іншим, зробив Флояро, цікаво, то що з кларнетом Степан Нетриб'як, він різні речі робить, але він ці флояри не знає. Я, бачите, зняв муштук, це все просто. Я знімаю муштук, ви зараз просто будете свідками, як фактично сотворили кларнет. Це, якщо нема там тої тростини, це взагалі кларнетом навіть не пахне. Це є просто флояра. І зараз ви почуєте звичайну флояру, я буду грати американські мелодії, навіть можна і карпатські. Заграю одного разу в Америці. Прекрасно. Не чути, що то кладе, правда? Абсолютно не чути. Ближче до завершення нашої розмови, нашої зустрічі. Зараз в тренді в Україні, у Львові, це є гра на двох-трьох інструментах одночасно. Ну, так, як Олександр Божик, там, кажуть, вже на чотирьох скрипках грає. Як в тебе з тим ділом? Знаєте, я також, я просто знаю, що то, що на двох скрипках навіть, не кажу, що на трьох-чотирьох, можна по другій, третій, четвертій тільки смиком хіба що рухати, бо вони ж пальцем не можуть на другу, третю, четверту. Я побачу, думаю, та в саксофона є набагато більше можливості. Тобто, тому що тут можна грати правою рукою на одному, лівою на другому. А ще я взагалі я зробив такий, чесно, не буду стидатися, що це є винахід. Що я то. Так, щоб зручніше було. Так, може. Я зараз буду розказувати. А зараз, шановні глядачі, я би хотів показати, я дійсно знайшов, відкрив сам для себе, що на саксофоні можна грати одною рукою, і то майже більшість мелодій, яких ти бажаєш. Я трошки переробив цей маленький саксофон, другу руку сховав, одна рука. Ha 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 ha!
трошки веселіше country music по-українськи, посміятися над двох саксофонами. Прекрасно, просто не перевершено. Але кажуть, Мироне, що крім духових, ти більше ніяких інструментів не знаєш. Я... Правду кажуть, чи дурість? Один з моїх улюблених інструментів – це є мій перший інструмент. Мій перший інструмент був акордеон. Мама десь щось чомусь вирішила, що в мене якісь там такі пальці. Я тепер дивлюся, в мене пальці і не дуже музикальні. Знаєте, такі, я би, напевно, мав бути боксером задармо. Бо людей бив тільки через те, що в них слабша реакція. Але добре, що я став артистом. І я дуже люблю акордеон, хоча я вчився буквально в будинку вчителя 2 роки. Ну що там за 2 роки можна навчитися? Але я його не залишив, я почав потім сам займатися, вчитися. Я граю в будь-яких тональностях, дуже люблю. Всі свята в мене не обходяться без акордеона. Я маю колекцію старих інструментів, то довоєнний 32-го року Хохнер. Супер. Ага. Дякую. Дякую дуже, Мироне. Можна грати так вон. Дуже гарно граю з басами. Добре, добре. Дякую, дякую, Мироне. Дякую, друзі, за вам за увагу. Нагадую, що сьогодні ми були в гостях у карпатського солов'я, карпатського соловейка Мирона Блощищака. Дякую вам за те, що слухали, і бажаю гарного настрою, миру і насолоджуватись співами дійсно наших древніх, забутих, напівзабутих українських інструментах, оскільки це є наша древня мова. Ці інструменти – це дуже наша древня українська мова. Дякую.